Доброго вечора. Це програма Prime Аналітика, і я її ведучий Руслан Коцаба. І зі мною в студії доктор економічних наук, професор Володимир Удовиченко. Доброго вам здоров'я. Та політолог Петро Олещук. Добрий вечір. Вітаємо гостей і найближчим часом говоримо про таке. Рада ухвалила закон про ринок електроенергії. Закон про ринок землі ухвалять через тиждень, заявляють у фракції «Слуга народу». Повертайся і залишайся. Зеленський анонсував програму для повернення українців з-за кордону. Підвищення пенсій. Хто отримує додаткові виплати? Верховна Рада України ухвалила закон про ринок електроенергії. За проголосували 274 народні депутати. Закон, зокрема, передбачає недопущення неконтрольованого росту цін на електроенергію, а також заборону імпорту електричної енергії з Російської Федерації. Однак, задля уникнення надзвичайної ситуації в енергетичній системі, Кабмін має право скасовувати заборону та поновлювати її за визначеним терміном. Отож, типова українська ситуація. І її треба обговорити. Тобто, якби не можна, але якщо дуже-дуже хочеться, особливо в контексті того, що пан Коломойський домовився напряму з Путіним для своїх ГОКів, гірничо-збагачувальних комбінатів, а виявляється не тільки для ГОКів, а реально для, на меншу вартість електроенергії, так що навіть почав конкурувати з Коломойським, Коломойський почав конкурувати з Ахметовим. І ви знаєте навіть ту ганьбу, що деякі електростанції теплові закриваються в Україні, вже не працюють. Отож, пане Володимире, вам першим слово, і, будь ласка, з точки зору якраз економічної доцільності і політичної доцільності. Так, от. Ось тут є головне протиріччя між економічною доцільністю і політичною доцільністю. Але політика визначає, якій бути економіці. І коли Адам Сміт писав свою головну роботу про багатство народів, він вийшов на крилату філософії, на крилату його фразу, що невидима рука економіки, вона сама все регулює, вона сама все зробить. Не втручайтесь туди. Тобто, якщо ми беремо класику, то повинна ціна і якість визначати, що купувати і де купувати. Ну, уряд і каже, що вони лібертаріанці. І все останнє не має значення. Але далі ми приходимо, а яку ж модель ми з вами залучили, яку модель економічну ми з вами побудували, або, коректно буде сказати, хочемо побудувати. В нас є Конституція, в нас є стаття номер 1, в нас там проголошується Україна як соціальна держава. А що це таке соціальна держава? Одні кажуть і думають, що це соціалістична держава. Ні, це капіталістична держава. Тільки які ринкові відносини, які відносини, яка роль суспільства в побудові економічних відносин. І там ми виходимо на довічне питання, питання того, що сама економіка не буде працювати. Для того існує держава, для того існує державне регулювання, теорія і практика державного регулювання на різному етапі розвитку в різних питаннях. Повертаємося ближче до електроенергії. Тому ось так і повертаємося, якщо ми говоримо. Я думаю, що зараз от формулювання дуже коректні, що заборона, але при певних обставинах ми можемо, Кабмін може виходити на відміну тих заборон, які є в законі, купувати чи не купувати якусь електроенергію. Це перше. І друге, ми повинні, вводячи ринок електроенергії, ми повинні сьогодні, держава повинна взяти відповідальність за ціноутворення, за ціну з урахуванням стану економіки, з урахуванням стану суспільства, з урахуванням стану наших підприємців, яким чином вони організують свою діяльність і як ціна ця електроенергія, як буде, чи сприяти їм ці організації, чи ні. Це дуже великий комплекс питань. Тобто, завершуючи цю тезу, пане Руслане, спокійненько, все нормально, у нас час є з вами. Ми повинні розуміти роль держави в цьому і роль регулювання державного з урахуванням відкритого ринку електроенергії. Так живе цивілізований світ, до речі. Дякуємо. І цивілізований світ живе в такому порядку, що неможливо тої політичної шизофренії, яка існує в Україні, що тут воюємо, тут торгуємо.
Уявіть собі, тут ми просимо, щоб продовжили санкції проти Росії, і при тому всьому ми самі на законодавчому рівні, вищий законодавчий орган, вказує, що якщо, скажімо, виникне ситуація, то можна торгувати з Росією. Не можна, але якщо дуже треба, то можна. Це стратегічний ресурс, це від цього залежить, грубо кажучи, національна безпека. Ну так, безперечно. Ти частота більше... в мережі, ті кількість тих герц, вони, це серйозна тема. Так, так, безперечно. Це справді дуже серйозне питання. Справді в цій ситуації рішення, яке було ухвалено Верховною Радою ще в вересні, воно викликало, я маю на увазі так звану поправку Геруса, воно викликало дуже неоднозначну реакцію в суспільстві. Офіційно це мотивувалося. Ляшко відпіарився непогано. Ну так, але те, що він відпіарився, це його особисті справи. Ми більш повинні говорити про серйозні речі, зокрема про те, що виникає запитання, чому Україна із достатньо серйозними власними генеруючими потужностями зараз повинна закуповувати електроенергію, начебто білоруську, але реально російську. Які це матиме наслідки для енергетичної безпеки України, ну і зрештою для української економіки. Те, що ви справедливо казали, що це виявилася скидка, скажімо так, для конкретного олігарха, для його конкретних підприємств, це, мабуть, теж в цій ситуації не випадково. Але окрім того, ми з вами не повинні забувати, що Росія, вона безперечно на відповідні якісь скидки не буде йти просто так, аби там, наприклад, підтримати когось чи заради якогось благодійництва. Очевидно, що вони при цьому переслідують свої власні цілі, свої власні задачі. Багато хто із фахівців говорить про те, що існують певні ризики, зокрема, наприклад, для Придністров'я, тому що будь-які, наприклад, перекриття газу, який йде через територію України, може негативно позначитись на енергетичній безпеці Придністров'я, яке фактично генерує всю електроенергію за рахунок газу. Тож, в принципі, це так само може бути певним чином пов'язано. Тобто, з одного боку, начебто, ввезення електроенергії в Україну, з іншого боку, ну, таким чином можна обіграти певні перетоки на Придністров'я в критичний момент. Тобто це все достатньо серйозні питання, але те, що ця суперечність залишається, що з одного боку воюємо, з іншого боку торгуємо, вона очевидна для всіх, вона, безперечно, може лише викликати багато запитань як всередині України, так і за її. Коротеньке ще одне питання. Пане Петре, вам не як політологу, не як там державному діючу з державним мисленням, а просто як простому користувачу електроенергії. Вам політична складова вас хвилює, чи вам все ж таки важливіше, що ймовірно були б дешевші тарифи? Ну, звичайно, що з одного боку, як споживач, я, звичайно, хочу, щоб тарифи були якомога дешевші. Але як споживач досвідчений, я розумію, що будь-яка дешевизна в кінцевому рахунку може позначитися здорожченням. Тому що, знаєте, це звична, знову ж таки, тема, коли тебе спочатку на щось дешеве підсаджують, як то кажуть, а потім то починають тарифи такому, забирати. Про грузина, якого запросили, чи можу вашу дівчину запросити танцювати? Каже, ні, я її кормив, я її поїв, я її танцювати буду. Тому, знову ж таки, я ж повторю, що Росія, вона якоюсь благодійницькою діяльністю займатися не буде. Тільки розрахунок, так, до речі, і повинно бути між країнами, де є взаємодія. Пане Петре. Пане Володимир, вірніше, перепрошую. Пане Володимир, от уявіть собі, чи можу я таку крамольну думку тут висказати, що виявляються ті політичні діячі, ті політичні сили, які протягом останніх 10 років, а по суті останніх 6 років, зробили все для того, щоб Україна з одного з найбільших в Європі експортерів електроенергії, 60% електроенергії, що на експорт, зробили все з тими бардаком, з тими твелами, що ми зараз закуповуємо електроенергію. Тобто з експортера стали імпортером. І таким чином ті політичні сили, які добивалися того, що ми буцімто мали перейти на американську систему, потім вияснили, що воно неможливо технологічно. Так виходить, що вони що, підігрували Путіну, який зараз нас може поставити, як пан Петро справедливо замітив, на коліна, бо тому що це енергетична безпека.
Ну, ми не тільки твели закуповуємо. До речі, чи була можливість, от зараз я кілька слів на цю тему скажу, чи була можливість відмовитись від твелів і чи є в майбутньому з урахуванням того, що як ти не крути, я кажу в лапках, на кизяках, нам кількості електроенергії, яку потрібно, ми не здобудемо. Ми повинні подивитися, з чого ми будемо в майбутньому виробляти електроенергію, при тому, коли атомні блоки будуть виходити з експлуатації, термін їх діяльності буде завершуватись. А чи можемо ми твели свої мати? Можемо. Ми можемо спокійненько зробити замкнутий ядерний цикл. Але це повинна бути програма розвитку атомної енергетики. Це перше. І друге. Я повернусь до того питання, яке ви, пану Петру, задавали. Чи мені одинаково, чи ні? Мені головне ціна і якість. І це абсолютно нормально. Але в цьому випадку для мене важливо, чи ця електроенергія, де вона вироблена. Я зараз став прибічником, якщо хочете, економічного націоналізму. Я не можу терпіти того, що ми все закуповуємо, що ми перетворили країну свою в ринок збуту товарів інших країн, і в тому числі великої країни. Тому для того, щоб відійти від цього, ми повинні бути, захищати своє виробництво. І як громадяни, в цьому питанні от я абсолютно патріотично і націоналістично відношусь до того, яка це електроенергія. Мені потрібна електроенергія з моєї атомної енергетики. Вона сьогодні найдешевша. Вам, як казав Кобзар, що та не однаково мені, як Україну, злі люди, присплять лукаю вогні і окрадено розбудять. От, а класно. В нас зараз є телефонний дзвіночок. І, будь ласка, доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Слухаємо вас. Харківська область, Михайло. Мне бы хотелось спросить, что слишком мы обольщаемся. Вы понимаете, в наше время уволили очень хорошего специалиста атомной энергетики. А остальные специалисты по атомной энергетике продолжают сами увольняться и уезжать туда, где они нужнее. Вы понимаете, идет к тому, что мы Украину превратим в очень большой Чернобыль. Тогда не нужно будет ни рынка энергетики, ни рынка земли, вопрос тоже отпадет. Потому что выжжена атомом, земля никому не нужна, понимаете? От все к этому вопросу йде. Дякую вас, ми вас зрозуміли. Дякую за запитання. Бачите, така щира турбота, непідробна турбота з боку нашого телеглядача. Будь ласка, пане Петре. Ну, тут не треба нічого коментувати. Це швидше було не питання, це репліка. І просто таким чином люди висловлюють свою стурбованість ситуації в Україні. Але це є проблема. Відток фахівців атомної енергетики не випадково. Да. Азербайджан, в Турцію, в Росію. Є питання. І саме це ж про що ви говорите. Сьогодні відтік вже розпочався в атомній енергетиці. Причому не головних професій. Уже не цікавить, яка в тебе професія там на Заході. Саме головне, щоб ти був працівником в минулому атомній станції. Тому що це технології, це певна сертифікація, це рівень працівника. Тому що знають, хто в атомна енергетика? Це еліта, робітнича еліта. Це перше. І сьогодні... А чому вони сьогодні дивляться і навіть куди, там до Німеччини, там до Канади, якої до Канади, до якої Болгарії, ось до Білорусі на будівництво атомної станції, до Білорусі. Чому? Треба проаналізувати чому. А в нас виявляється, що ми почали відставати в заробітній платі. І чому відстаємо в заробітній платі? Це так на пальцях, щоб ми розуміли, дуже професійно, я вам щиро дякую, глядач нас задав питання. Чому? Тому що атомна енергетика сьогодні, вона використовується, вона йде на знос, відбирається, як дійна наша коровочка, але годують цю корівочку дуже обмежено, а молочко забирають повністю. Оце приблизно така атомна енергетика сьогодні України. І хочу сказати, будь-яка люстрація, будь-який підхід, але я проти таких підходів, я знаю дуже давно. Це перший директор був соціальний директор Хмельницької атомної електростанції Юрій Олександрович. Це порядна людина, це професіонал височайшого рівня. Це людина, яка користується авторитетом в атомній енергетиці. Це українець.
українець, ви розумієте, і його три рази звільняли, і він повертався, тому що він профі. Зараз він повернеться теж. Але не можна так підходити до кадрової політики. Не можна. Якщо будемо так підходити, будемо проводити такі наради, як провів Володимир Олександрович в колі своїх підлеглих з урахуванням прем'єр-міністра і говорили про тарифну політику. Якщо для людей, то вони, з захопленням може дехто, що ось сподівання, очікування з'явило, що зменшиться тариф. А для професіоналів те, що та розмова, яка була, це жахливо, що на такому рівні, якщо сьогодні управляється держава, то це просто жах. Я не можу до цього відноситись спокійно, тому що я громадянин своєї держави. Тому слухач, телеглядач задав дуже вірне питання, і до нього треба замислитись. М'яч на полі лише, виключно, президента України. Дякую, пане Володимире. Ви, як ніхто, знаєте, що поряд з атомною енергетикою завмирає також і інфраструктура, в тому числі і міська інфраструктура, яка завжди супроводжує. Ще не завмирає, але все ми можемо втрачати спокійненько інфраструктуру. Але ремонтні роботи, конкурентна заробітна плата – це галузь, яка дає сьогодні найдешевшу електроенергію. Дякую, ми вас почули. Пане Петре, давайте, бо тому що пан Володимир, він дійсно фахівець, власне, то, що стосується атомної електростанції, він, як то кажуть, очолював територіальну, територіальну громаду. Атомник, вони мене навчили. І тому він в курсі більше, але давайте віддистанцюємося від атомної енергетики. Загалом, енергетична безпека, вона дуже сильно може постраждати, якщо, не дай Бог, чисто гіпотетично, ми можемо, і ви тут, як політологи, можете робити припущення і здавати свої власні оціночні судження. Коли, не дай Бог, наприклад, в нормандському форматі не домовляться по газу, не введуть формулу транзиту газу в домовленості, так письмово не підпишуть. І тут може постраждати енергетична безпека? Бо тому що це вже серйозна річ. Зима, батареї, опалення, гаряча вода, і тут раптом оп, і все накривається, як то кажуть, мідним тазиком. Треба ж розуміти, що ця проблема, вона виникла не вчора, і навіть не позавчора. Тобто, знаєте, у нас завжди складається така дивна ситуація, що ми починаємо вирішувати проблему от буквально за 5 хвилин до того, як вона настане. Хоча нормальний підхід – це стратегічне планування і відповідне стратегічне мислення, стратегічні підходи. Проблема була відома дуже давно. Дуже давно необхідно було щось робити. Ми тривалий час спочатку брали на себе зобов'язання щодо так званого анбандлінгу. Тобто ми зобов'язалися відповідним чином розділити газову відпадається тема, систему. Не встигли вони, не встигають. Так. Да. Але, знову ж таки, чому, значить, ми не можемо укласти контракт, значить, ми не провели анбандлінг. Чому не провели анбандлінг? Нам треба вигравати суди. Значить, скільки буде суди тривати, незрозуміло. І оця вся історія, вона тягнулася дуже-дуже давно. Нам розказували різноманітні байки, там різноманітні легенди. І в кінцевому рахунку ми справді доходимо вже до останньої точки без контракту. І зрозуміло, що чим пізніше ти вступаєш в переговорний процес, тим гірше у тебе позиції для переговорного процесу. Тому що час грає проти тебе, і тебе на тебе можуть банально тиснути цією ситуацією цейтноту. Пане Руслане, дякую, буквально на завершення, так, бо, тому що це дуже важливо. Ви дуже правильно тему цікаву підняли. І до цього ми повинні повернутися до теплової енергії, ми повинні повернутися до аналізу, саме стратегічного аналізу державної політики щодо нашого вугілля. Де шахти, які ми повинні вугілля закуповувати, маючи на увазі, що ця ціна сьогодні не конкурентна із західною. Спокійно до цього відноситись, тому що тут повинен бути присутній теж економічний націоналізм. Ми втратили все виробництво. І спокійненько, стратегічно планувати, яке вугілля нам треба. І там, де не треба, ви пам'ятаєте, є цілий напрямок науки течеризму, Маргарет Течер. Одні приходять на її день народження і вітають, а інші – це вугілля. Я не хочу, це вугілля, пане Руслане. Тому
абсолютно стратегічний енергетичний план сьогодення розвитку. Проголосити просто відкрити ринок електроенергії – це лише форма, це примітив, а далі наповнення пане цієї Володимире, форми. Про який план ви говорите? Частинки. Який план ви говорите, коли план, ймовірно, новому уряді скурили? Ну, реально, плану немає, бо тому що те, що є, це просто коли… Той самий, от, в мене була програма, і ми розглядали якраз питання, що Зеленському кажуть, треба законодавчо змінити, тоді можна тарифи з наступного року понизити. Ні, мені треба з наступного місця. Тобто йде популізм. Гаразд, ми переходимо до наступної теми. Законопроект про ринок землі Верховна Рада проголосує наступного пленарного тижня. Це буде в проміжку з 16 по 20 грудня. Про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамі. Як відомо, 13 листопада Верховна Рада підтримала законопроект про ринок землі за основу у першому читанні. Ця редакція документу дозволяє іноземцям набувати право власності на землю в порядку спадщини, але протягом року зобов'язує її продати. Норма про право продавати землі іноземцям викликала найбільш запеклі суперечки. Також купу запитань викликав і дозвіл купувати в одні руки до, увага, до 200 тисяч гектарів. Президент Зеленський потім заявив, що до закону про ринок землі перед другим читанням додадуть заборону на продаж землі іноземцям. А вже наступного року влада обіцяє провести референдум з цього запитання. Як казала Оля Кобилянська, земля – це найскладніше в нашій історії українській. За неї, як то кажуть, немало крівці пролито. Пане Петре, ваша думка, де реально популізм, а де бажання президента уникнути ймовірних іміджевих втрат внаслідок прийняття рішення, яке на вимогу міжнародних інвесторів, воно таке, напевно, буде монобільшістю проголосовано, але при тому абсолютно більшістю населення України не підтримується? Ну, бачите, в принципі, уникнення іміджевих втрат – це, по суті, є популізм. Тому що популізм, за своїм першопочатковим визначенням, це те, що популярне. Те, що популярне в суспільстві. І, відповідно, протидія тому, що є непопулярне. Тобто, ми з вами повинні розуміти, що, безперечно, це достатньо складна ситуація, складного вибору, в якій існує декілька відповідних альтернатив, і із них, насправді, вибрати якусь безпрограшну практично неможливо. Не можна вибрати в цій ситуації безпрограшну стратегію. Тому, знову ж таки, починається пошук політичного балансу, балансування між різними варіантами, різними можливостями, і спосіб знайти якийсь, знаєте, середній шлях, який начебто всіх задовольнив, але ми прекрасно розуміємо, що в цьому питанні такого шляху, в принципі, бути не може. Тобто будуть невдоволені, будуть протести. Всім не догодиш. Да, дякую. Звичайно. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на екранах, своїх екранах дзвінки безкоштовні. Пане Володимире, в цій ситуації чому уряд, якщо вони себе озвучили як лібертаріанці, новітні лібертаріанці. Чому замість того, щоб роз'яснювати населенню доцільність з прийняття такої категорії, як земля може бути товаром, замість того, щоб роз'яснювати населенню, що український латифундист вітчизняний нічим не кращий і не гірший за закордонного. Він такий самий безвідповідальний, особливо, що стосується дотримання сівозмін, монокультур, і спалювання чорноземів, власне, рапсами. На вашу думку, чому пішли шляхом саме таким примітивним, чим, до речі, користувала завжди попередня влада, а ця влада, ще коли не була владою, її за це критикувала? Да. Ви вже сказали, тільки треба доповнювати. Тому я повертаюся до терміну популізму, це дуже важливо. Минула частинка, ви її завершили як журналіст, як ведучий, і сказали, що все, переходимо до другої теми, що зменшення тарифів – це популізм. Я вам хочу – ні. І взагалі некоректно говорити про зменшення тарифів. Я вам можу після програми дуже за якийсь час довести, що це не зменшення тарифів, це не популізм, а це призначення об'єктивного, економічно обґрунтованого тарифу, який сьогодні очікують люди і очікують підприємці.
економічно обґрунтований тариф. Сьогодні заборгованість комунальної сфери 60 мільярдів. Ви хочете сказати, що в нас нормальна система? Ні, вона спотворена. І далі це вже це втрата. Взагалі, якщо Зеленський зараз, як президент, не зробить цього, не залучить фахівців, а вони є сьогодні в Україні, в опозиційній, в блоці Юлії Володимирівни Тимошенко, залучити і вийти на економічно обґрунтований тариф хоча б на рік, а потім йти далі. Якщо цього не буде, то йому не буде можливості проводити свою політику не в нормандському форматі. І повертаємось до теми землі. І до землі. Скажіть, будь ласка, ви вже говорили, як в нас земелька використовується? З сонячниками, і з кукурузою, і з рапсами. Як, що гарненько? Чи продуктивність гарненька? Чи продуктивність корівок, а скільки в нас залишилось наших корівок? Тобто ми говоримо «ні». Ні, хоча вона сьогодні стала провідною галузю, але це від того, що в нас знищена додана вартість і все останнє товарне виробництво. Тому вона вийшла на першій позиції. Ринок чи існує? Існує. Де? В тіні. Тому легалізація цих ринкових відносин, вона сьогодні на порядку денному. Далі. Але іноземці – проблемка. Ну, в одні руки ту кількість не можна, я теж. І це буде змінено, вони зрозуміли це все. Я думаю, може, опечатка, помилка? Ні. Вони просто, це от тут був, я вам скажу, популізм для кого? Для Міжнародного валютного фонду. Треба зупинити цей популізм і прийти для реалізації популізму для свого власного народу. О, придумав, як це зробити. Тепер по іноземцям. А чим буде відрізнятися популізм один від другого? Руслан, у мене є досвід спеціальної економічної зони Славутич. Як йшли в цю зону інвестиції, які іноземні. Моє завдання було, як міського голови, створити їм гарантію. І я створив гарантію через механізм спеціальних економічних зон, європейські проекти, які почали діяти в 90-х роках. І це була певною гарантією. І я з діаспорами зустрічався, як мер, із канадською, із американською, четверте покоління. Хочу, щоб дітки, внуки повертались сюди на свою рідну землю. Колись вони покинули, у них є грошики, вони хочуть реалізувати щось тут. Не тільки просто тупо скупити землю. Все останнє воно буде в тіні працювати, якщо ми регульований ринок не зробимо. Тому ми для них, для цих людей, як іноземного інвестора, повинні створити умови. А далі це регулювання. І ще одне. Ми паралельно проводимо унікальну реформу, головну реформу. Теж можу переконати в цьому, тому що пройшов шлях, був членом Конгресу Ради Європи, Конгресу місцевих регіональних влад Європи, досвіду вистачає. Що вам хочу сказати? Це настільки важливо це розуміти, що ринок землі, він створить певну гарантію для того, в Україні створити сприятливий інвестиційний клімат. Не треба цього боятися. Але при державному регулюванні раз і при реалізації реформи територіальної організації влади, і в нас створення спроможного місцевого самоврядування, об'єднаних повазі, територіальних громад. При всій повазі, у нас є телефонний дзвіночок. І, будь ласка, доброго вечора. Ми вас слухаємо. Алло. Так, говоріть, будь ласка. Я хочу сказати, що земля і надра належать українському народу, і вона не має взагалі право продаватися. Можете мати право володіти землею, і навіть можна її передавати у спадщину, але то є національне багатство. Яке влада має право продавати землю? То що, власність влади? Дякуємо вам, дякуємо. Пане Петре, от продовження того, спочатку відповідь на коротеньку моє питання, але так не так, як пан Володимир зразу розгорнуто, а так коротенько. Ви прихильник того, щоб земля була товаром? Ну, це досить складне питання, ви розумієте? Це немає однозначної відповіді. А тепер, будь ласка, попробуйте відповісти глядачеві, особливо в контексті того, що коли, скажімо, я, наприклад, і ви не мешканці села, і зараз ви роздали всім землю, відповідно, люди, які народжуються, а їм, перепрошую, дуля з маком. Ну, ви розумієте, значить, стосовно цього всього, то ніхто, звичайно, дуже легкої і швидкої відповіді не дасть. Але ми з вами повинні розуміти, що якісь відповідні відносини товарно-грошові, вони все одно в цій сфері у нас існують. Не зовсім легальні,
не зовсім офіційні, але вони існують. І, як видно, земля не пустує. Земля не пустує, власник є. І причому далеко не завжди той, хто ним вважається, як то кажуть, номінально на папері. Тож, я, в принципі, розумію, що в один прекрасний момент у нас все одно відповідні відносини купівлі-продажу, вони будуть легалізовані. Але питання тут ключове – умови, правова база, захист, захист власника. Коротше кажучи, цивілізованість цих відносин. Тому що, ну, я думаю, що просто значна частина громадян, вони тримають в голові різноманітні там минулі у нас акції, пов'язані із начебто провадженням приватної власності, там, наприклад, приватизація підприємств, або, наприклад, там, коли дозволили, так, наприклад, приватизувати житло. А мені здається, якраз це треба пригадувати. І треба пригадувати. Це були чергові, щоб все не було і це черговим лохотроном. Бачите, от, і це є, ні, але я просто маю на увазі, що громадяни України цілком прогнозовано тримають це в голові. І одразу екстраполюють свій власний негативний досвід з минулого на оцю ситуацію, пов'язану з землею. Це нормально. От, і в цьому і полягає найбільша проблема, що я думаю, що значна частина громадян не те, щоб там дуже бояться цього самого ринку землі, скільки вони, в принципі, бояться і справедливо бояться, що це буде в першу чергу ринок, побудований на тих самих засадах, як і все раніше. Тобто непрозорих, іноді бандитських. Дякую. Зараз ми переходимо до наступної теми, але перед тим, будь ласка, дуже коротко, пане Володимире, ви дуже вмієте красиво, добре, гарно добре, говорити, добре. Але в даній ситуації добре. Я ведучий, закликаю вас до лапідарності. Отже, дуже коротко, ви прихильник того, щоб земля була товаром? Так. Дякую. Безумовно. А ми переходимо до наступної теми. Володимир Зеленський анонсував старт державної програми для повернення українців з-за кордону. Ініціатива має назву «Повертайся та залишайся». Вона також покликана зупинити тих, хто хоче виїхати з України у пошуках кращої долі. Про це президент розповів у відеозверненні, опублікованому, як ми вже до цього звикли, у мережі Facebook. Перший етап – це доступні кредити для власної справи. Сума кредиту – 1,5 мільйона гривень. Розрахований він на 5 років. Деталі дізнаємося напряму від президента. Сума кредиту – 1,5 мільйона гривень. На 5 років. Ставки наступні. 5% для діючого або нового бізнесу, який створить мінімум 2 робочих місця. 7% для нового бізнесу або діючого з виручкою до 25 мільйонів гривень, який не створює нові робочі місця. Але якщо ви наймаєте нового працівника, за кожного ставка буде знижуватись на 0,5%. І 9% для тих, хто вже працює, має виручку від 25 до 50 мільйонів і хоче розширити власну справу. Таке відчуття, що реклама якогось чергового піраміди МММ, що от мало що йому не бракувало сказати Володимиру Олександровичу, що приведи з собою друга, і ми тобі зробимо на 1% відсоток кредиту менший. Пане Володимире, це піар чи це реальна можливість, яка дозволить українцям не так катастрофічно, як зараз є, користатися безвізом? Ну, і так, я вам хочу сказати. І саме є позитив. Ви як політик, і так. А як ви думали? Життя так заставило бути і політиком. Але я і буду прагматиком зараз. Перше, що для мене от цей кліп і його промова, бажання президента, вона втілює надію. Чому? Тому що з'являється філософія
створення привабливих умов для підприємців. А я ще більше хочу, але це малесенька складова. У нас дорогі гроші. І хочу вас переконати, і 5% дорого, і 7% дорого, і 9% дорого, коли ти починаєш справу з товарного виробництва. Не так все просто. Тому, як просто один напрямочок, як озвучити свою філософію, почати створювати умови для розвитку бізнесу, це нормально. Але... Вибачаюся, уточнення невеличке. От, а чому би не звернутися на тих, що вже лишаються тут, і їм допомогти, а не чекати, коли вони вийдуть, і пробувати їх затягнути знову за кордон назад? От бачите, ви мене запросили, а самі унікальні речі говорите, а я з вами повністю згоден. І повертаюсь до своєї улюбленої теми. Для того треба завершити сьогодні реформу децентралізації, територіальної організації влади і на рівні спроможного місцевого самоврядування створювати сприятливі умови для підтримки початкового, за ручку привести до бізнесу молодь. Будуть повертатися, дай Боже, бо далі ми не будемо рухатись, з війни хлопці, і садити їх в бізнес-інкубатор, в агенції із фондом мікрокредитування. Це непроста справа. Створення інфраструктури підтримки підприємництва. Ось про що треба говорити. А як маленька складова і філософія, це дуже добре, але далі буде. Якщо ми цього не зрозуміємо, а я пройшов це, я хочу вам сказати, а завершив оцей створений унікальний організаційно-економічний механізм розвитку міста Славутича з урахуванням дострокової зупинки блоків Чорнобильської станції. І ми витримали Славутич. Ми витримали Славутич. І за мене 6 термінів голосували славутичани. Я в курсі. Тому, це унікальний. От завершення цього механізму, унікального організаційно-економічний підтримка початкового, це мій термін, моя теорія особисто, початкового малосереднього бізнесу, створення всієї інфраструктури, а закінчилась вона створенням реалізації проєкту спеціальної економічної зони. З преференціями, одне речення, одне, пане Руслане, одне. Преференції сьогодні, надходження до бюджетів усіх рівнів від суб'єктів спеціальної економічної зони Славутич – 5-6 разів перевищили преференції, це не пільги, преференції, які були надані. Тому треба говорити про систему. А як з точки зору кліпа, класний, з точки зору філософії, слава Богу, що є така філософія, з'явилась президенту, але далі буде. Це величезна натхненна робота по створенню взагалі всієї системи підтримки підприємництва. Дякую. Зараз, пане Петре, продовжите на цю тему. А в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрый вечер, студия. Мне бы хотелось сказать, что это действительно пиар, и очень плохой пиар. У нас люди уезжают не только из-за экономики, хотя это тоже основное, но у нас еще уезжают из-за безопасности. Понимаете, что делается по стране? Стрельба, пальба, мины, оружие сколько. Из-за этих дорог, которые очень гибнут, у нас инфраструктуры тоже нет. Из-за этого тоже очень много людей. Дякуємо за запитання. І за тарифів для бізнесу, які сьогодні є, з урахуванням ціни нас. Дайте можливість панові Петру сказати. Пане Петре, ну, наше покоління, прекрасно, на відміну від покоління пана Володимира, прекрасно знає, що навіть в місті Славутич, хваленому місті Славутич, де пан Володимир 6 разів поспіль був мером, обирався чесно, в чесній боротьбі керівником територіальної громади, є у нашого покоління так званий чемоданний настрій. І в зв'язку з цим, ваша точка зору, чи допоможе оце Facebook-звернення, досить так демократично і оригінально, стримати оце все вакханалію, яка відбувається зараз на всіх перепускних прикордонних пунктах по всьому периметру України? Молодь виїжджає, молодь не вірить в перспективу цієї держави. Як би це не було сумно, як би красиво не говорив, ну, скажімо, ви як глашатай свого покоління, пан Володимир. Навіть у місті Славутич, я гарантую, ми можемо зараз погуглити, не менший відтік молоді, як це загалом по Україні. Нормально. Отже, пане Петре, чи можливо така привабливість і такий кліп в країні, де інвестор не заходить хоча б з того, що ми воюємо? Ну, справді, це, з одного боку, я безперечно вітаю будь-які ініціативи, які спрямовані на те, щоб покращувати бізнес-клімат, залучати громадян, щоб вони поверталися в Україну.
Я завжди це вітаю і завжди буду вітати. Чи є вирішенням цієї конкретно питання, цього конкретного питання, оце, наприклад, звернення чи навіть цей проект? Сам по собі, безперечно, ні. Тому що проблеми, вони справді набагато ширші, набагато глибші. Накопичувалися вони так само не один рік, а багато років. Тобто це по-вашому піар? Звичайно. Ні, ну дивіться, значить, якщо президент, наприклад, робить адекватні, нормальні кроки, я вам більше хочу сказати. От у нас досить таке, оскільки я тривалий час все ж таки займався піаром, у нас, знаєте, таке дуже своєрідне ставлення до піару загалом так само. Тому що піар – це, в першу чергу, public relations, зв'язки з громадськістю. І це вміння налагодити ці зв'язки, завоювати довіру, найкраще підкріплення довіри – це конкретні справи. Тобто, в принципі, якщо це нормальний піар, то будь-який державний службовець зобов'язаний ним займатися. І це нормально, якщо він займається. Але це ж такий прокол – кликати тих людей, які вже виїхали, замість того, щоб сказати, люди, не виїжджайте, ось для вас кредити. Ну це ж реально прокол у public relation. Стосовно цього всього, то справді, мабуть, краще намагатися утримати тих громадян, які ще в Україні, аніж вибудовувати відповідні проекти. Але це не означає, що і про тих, які виїхали, треба забувати. В сучасному світі найбільший ресурс і найбільший капітал – це люди. Кваліфікація, освіта – це все капіталовкладення, і це основний спосіб виробництва в сучасному світі. Я до чого просто хочу сказати, що зараз у нас зберігається дуже високий рівень недовіри до влади загалом, до державних інституцій, тому що ж ну, не перший він кличе назад повертатися. Да? Скільки в нас влад мінялося, кожен президент приходить, кожен уряд приходить, каже, от ми там всіх повернемо, там створимо бізнес. Зробимо програму державну, розкрадемо гроші і все. От. А потім це все нівелювалося, і потім був черговий сплеск розчарування. І тому зараз громадяни вже апріорі ставляться до цього всього з недовірою, аби потім так сильно не розчаровуватися, як це було раніше. А це не означає, що відповідні кроки не треба робити. Просто їх треба підкріплювати конкретними справами, конкретними фактами, конкретними діями. Якщо дії будуть знову ж таки робитися, якщо їх результат буде очевидний, то і ефект буде так само очевидний. При цьому, що я тут абсолютно погоджуюсь, і в тому числі із думкою, яка була висловлена глядачем, про те, що їдуть, то, в принципі, не лише, там, наприклад, від поганих умов для ведення бізнесу, чи навіть від чогось конкретного одного. Це інфраструктура, це, зрештою, дороги, це будь-що. Тобто будь-що, що оточує громадянина України, з чим він стикається щоденно, і що робить його навіть побут достатньо складним. Оці всі, це все в комплексі, воно і впливає на ставлення до України. Як пацифіст додам, що навіть в нас є така особливість, як я як пацифіст, тобто я не прихильник військового вирішення політичних і ідеологічних проблем. В нас, якщо ти віком до 27 років, те можуть на вулиці, в людному місці спіймати, як то кажуть, викрутити тобі руки і тебе насильно в армію навіть віддати під військову мобілізацію. Ну, це також особливість, яка не приваблює молодь лишатися. Ну, багато чого насправді не приваблює, і ці проблеми необхідно вирішувати. І в залежності від того, наскільки вони будуть вирішуватися, і будуть успішні різноманітні проекти і програми по залученню українських громадян повертатися на батьківщину. Дякуємо, а ми переходимо до наступної теми. Пенсійний фонд України почав перерахунок пенсій у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму. Тож, з 1 грудня мінімальна пенсія зросла аж на 74 гривні і становить аж 1638 гривень. Щодо шахтарів, тут виплати збільшилися аж на 22 гривні. Для родин загиблих військовослужбовців – аж на 146 гривень. Інваліди війни, учасники бойових дій та чорнобильці можуть отримати до 210 гривень надбавки. Зросла і максимальна пенсія. Тепер вона становить 16380 гривень. А от громадян, пенсії яких не залежить від прожиткового мінімуму, підвищення торкнеться. Це, зокрема, діти війни, пенсіонери, які вже отримують надбавку за понаднормовий стаж. Так. Тому public relation – це унікальна технологія з метою реалізації головного принципу ефективності управління,
А він каже, що будь-які дії влади повинні відповідати очікуванням громадян, а для цього повинні побудовані відповідні комунікації. По земельній реформі теж комунікація, переконання, якщо треба референдум, все залучити для того, щоб знайти оце розуміння. Ось для цього піар треба, public relations. Тому з пенсіями ми говоримо сьогодні. Ми, звісно, що це смішні 22 цифри. Гривні? Це просто аж. Це приниження українців і цих груп. Абсолютно, я з вами згоден. Разом з тим, а які можливості є, щоб хоч якимось чином, крім оцих 22 гривень, в ситуації, коли в тебе немає ресурсу, все-таки підвищити дохід і підвищити купівельну спроможність цих людей? Чи є можливість? Я вас переконую, є. А знаєте, перша яка, про яку ви дали оцінку, що популізм? Ні. А визначення економічно обґрунтованої, державно регульованої в ринковому середовищі ціни на наш український газ. І таким чином, ви заборгованість по субсидіям, ви підвищите дохідну частинку, ви підвищите хоча б на трішечки, без додаткових ресурсів, без додаткової інфляції, купівельну спроможність оцих жебраків українських, які ми сьогодні створили державною політикою. Я тут з вами не погоджуся, бо тому що глядачам це складно. Глядачам дуже просто зрозуміти, що держава тільки на заробітну плату одного тільки пана Коболєва витратила 800 мільйонів гривень на одного чиновника, керівника «Нафтогазу». І людині важко зрозуміти ті мудрі слова. Я розумію, ви володієте високим рівнем понятійного апарату, але для людини не можна зрозуміти, коли чиновник, державний чиновник, якого ми утримуємо, за ваші з нами спільні податки, своїй мамі дає презент у вигляді 20 мільйонів доларів. Пане Петре, поясніть про це, на мою думку, а ви, може, інакше думаєте, про це приниження, підвищення вигляду, що я аж у 22 гривні пенсія, і шахтарям в 210. Ну, бачите, це, по суті, не підвищення. Це, по суті, там певна, так би мовити, та це не враховуючи ще індекс інфляції. Це ще менше вони отримають. Да. Тобто, ну тут, мабуть, серйозно про це говорити справді не доводиться, як про якесь підвищення. Тупий піар? Ну, чому ж піар? Виконання відповідних рішень, які були ухвалені, і відповідним чином, які мають виконуватися. Ви казали, що піар доречний завжди. Це, по-вашому, тупий піар чи це перспективний піар? Ні, ви розумієте, перспективний піар був би, якби були запропоновані справді якісь радикальні реформи системи, які би дозволили винайти реальні ресурси, які би дозволили, знову ж таки, вирішити дані соціальні проблеми. А просто декларації про те, що, наприклад, відбувається підвищення, ну, мабуть, це замало, аби переконати громадян. Це цілий колектив працював в економісті, розрахунки проводив. Це ж ціле було заяви і тому подібне. Це ж влада на цьому хотіла піаритись. До речі, в нас є зараз можливість у глядача запитатися стосовно цієї ганьби так званого підвищення. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Ігор Лющина. Будь ласка, пане Ігоре. Я попрацював 25 років директором школи сільської. І по хворобі пішов на пільгову пенсію. І на даний час в мене пенсія складає 2000 гривень. Люди виходять зараз на пенсію, які пропрацювали таку саму кількість років, у них пенсія набагато більша. Чому не можна зробити справедливо? Раз у світі працював, значить має бути пенсія однакова для всіх людей. Уявіть собі, це я про тому, пам'ятаєте, я коли зачитував, на 22 гривні для шахтарів і 146 гривень за родини загиблих військовослужбовців. А тут простий чоловік, фахівець, директор школи, відповідальна робота, робота, яка на перспективу Україну, і така ганьба. Да. Ганьба. І провал, повний провал державної політики за всі роки незалежності України. А сьогодні, замість того, щоб виправляти це, держава, Кабінет міністрів України не може справитись з одним президентом «Нафтогазу», який є, виявляється, визначальним в Україні. Нема механізмів. Гройсман ще б хотів щось зробити. 6 разів вищу зарплату за американського президента отримає. От він сьогодні повинен за це відповідати, тому що є теорія і практика заробітної плати. Ну, в теорії дешево, дешевий чиновник дорого хоче державі. Ні, є співвідношення.
співвідношення. Причому тут дешевий чиновник? Да на такий чиновник об'яви конкурс, приїдуть із Америки, із Німеччини, якщо відкрити. Але в нас фахівців вистачає. В тисячу раз відповідальні повинно бути. 20 мільйонів мамі перерахував доларів. Це ми з вами таку державу побудували, і ми її продовжуємо розбудовувати таку. Наче, чому люди голосували? Вони не тільки, не стільки за Зеленського. Вони голосували проти того, що за ці роки ми зробили. Із найбагатющої країни ми зробили жебрацтво. Тому люди так і голосували. І дуже б хотілося, щоб найближчі часом президент Володимир Олександрович Зеленський зрозумів це і зробив відповідне коригування у своїй політиці. І для цього не треба бути величезним професіоналом державної служби, державним управлінцем. Ні, мати совість і бути людиною, яка отримала 73% голосів. Ну, совість – така категорія, яка в державній службі На превеликий жаль, вона сьогодні не котується. Пане Петре, на вашу думку, я, власне, хотів би уже, абстрагуючись від там Коболєва, а для чого держава так принижує? До речі, зараз ви продовжите, бо у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас. Алло. Так, говоріть, будь ласка. Добрий день. Я хочу вам задати вопрос. Харківщина. Надежда мене звати. Ребята, сколько можно болтать языками? Дети не доедают. В школах холодно. Люди ходят в хату по три семьи, чтобы нагреться. Не стыдно ли вам таким козакам? Дякую. Ми можемо тільки сказати, що дійсно є така приказка, що хрін без солі доїдають. Але в даній ситуації... Вона ж, напевно, мала не політологів, ні, не нас у суді. Пане Руслане, вона нас мала на увазі, не треба. Вона нас. Але я хочу для того ми оце язиками, як ви кажете, тримо оцій в студії, для того, щоб нас слухали тих, кого ви обираєте, і щоб вони враховували і змінювали цю державну політику на користь вас. От для того ми треба. Дякуємо. І зараз все одно, наперекір в цій ситуації, ми надамо слово панові Петрові. Будь ласка, ваша точка зору. Про що саме? Про цей антипіар в так званому підвищенню заробітної плати. Пенсій і доплат. Я повторюю, що в принципі, ми з вами дійшли уже до тієї межі, коли просто якісь відповідні підвищення, там, знаєте, за заведеною процедурою. Вони, в принципі, не можуть нікого задовольнити. Це стосується будь-яких проблем, які в нас існують. Інфраструктурних проблем, тому що ми вже доношуємо інфраструктуру в багатьох моментах буквально вже до останньої межі. І ми дійшли до тієї межі, що або вирішуємо проблеми радикально, або ми зазнаємо повного колапсу суспільства, всіх інституцій, всього, що з цим пов'язано. І це просто черговий індикатор цього. При цьому, що ми ж з вами повинні розуміти, що ці всі проблеми, вони ж з'явилися, знову ж таки, не вчора і не позавчора. Вони накопичувалися роками і десятиліттями. Оці так звані підвищення, це ж не вчора, знаєте, такі підвищення були. Всі на цьому піариться. А це ж антипіар. Такі підвищення були і рік тому, і давніше, і давніше, і давніше, і давніше. І в принципі, ми звикли до цього всього, як до чогось, не те, щоб нормального, але до того, що нас оточує. А очевидно, що треба говорити про те, що ненормальне, як про ненормальне. І це так само досить важливо, коли ми обговорюємо такі значимі проблеми. Дякуємо. Пане Володимир, я не можу не стриматися, дати вам можливість, так в позитивному, як то кажуть, public relation, в піарі. А мешканці вашого рідного Славутича, де ви 6 разів поспіль обиралися мером, чи... є можливість місцевої влади якимись там доплатами, субвенціями оцю несправедливість урівноважити? Невже не є місцевих фондів, що депутати, скажімо, окремо проголосували і з якогось там фонду розвитку? Більше того, я вам скажу, в Славутичі унікальна інфраструктура.
І вона з точки зору теорії надмірна, але повна кількість садочків і місць, шкіл, ліцей. Ну, нове місто. Ну, яке нове? 30 років у місту. Ну, для міста це ново. Ні, це швидкісне будівництво, тому не треба. Такі ж ремонти, такі ж інфраструктурні проекти. Все це є. Але Славутич заробляє сьогодні з зупиненою Чорнобильською станцією. Вилучення сьогодні, реверсна дотація, вилучення з місцевого бюджету 40 мільйонів гривень. І нам через закон вдалося добитися 30 мільйонів дотацій, повернення, але 10 іде далі в копілочку держави. Ви розумієте, яка ситуація? Але економічно Славутич сьогодні карабкається в цьому житті із зупиненими блоками. І це є головне. Проблем так само, як в українських містах. І сьогодні Атомремонтсервіс відтік кадрів до наших країн, в тому числі я говорив, до Білорусі, з Чорнобильської атомної електростанції, постійні скорочення. І зараз залишилось 2400 працівників, але роботи до 2062 року величезна кількість для того, щоб завершити проекти зняття з експлуатації блоків Чорнобильської станції, а ще не привести об'єкт укриття до екологічно безпечного стану. Тому Славутич в таких же рамках, ще може й гірших, чим всі, але він не здається, він карабкається. Гаразд, я так думаю, що дійсно для мешканців Славутича ще треба врахувати, що якщо влада українська на вимогу якихось міжнародних валютних аферистів типу МВФ захоче зробити черговий, збільшити могильник ядерних відходів, то там також треба обслуговуючий персонал, і в тому числі Славутича. Зараз давайте таким чином. Ми достатньо покритикували владу, пройшлись по ній, особливо стосовно тарифної політики, енергетичної безпеки, стосовно так званого підняття пенсій. Пане Петре, у вас є ваших 2,5 хвилини, щоб ви дали на завершення програми якусь таку знаєте, позитивну нотку, щоб подарували людям на вечір щось такого позитивного. Ну, дивіться, значить, найголовніший позитив, він полягає в тому, що Україна, вона ніколи не зупиняється. Тобто, ми, в принципі, завжди прагнемо до змін. Ми завжди, на відміну від багатьох інших, схильні називати речі своїми іменами. І це ми бачимо постійно і на цій програмі, і в репліках глядачів. Тобто ми, знову ж таки, завжди усвідомлюємо відповідні проблеми і завжди готові змінюватися, що демонструє наша політика і все, що з цим пов'язано. На жаль, далеко не завжди це приносить очікувані результати. Але в будь-якому випадку це, як на мене, оцей постійний пошук, постійне бажання справді щось змінити, воно і може бути підставою для певного обережного оптимізму. Дякуємо. Ваших 1,5 хвилини. У мене повний оптимізм. Чому? Тому що сьогодні Україна настільки ресурсна, що ми можемо потягатися з ресурсами з будь-якою країною світу. Далі ми повинні говорити про те, а чому ж ми на такому рівні якості рівня життя? Тому що неефективне державне управління. Модель держави неефективна, і ми повинні це змінити через територіальну організацію влади на засадах місцевого самоврядування, реалізації принципів Європейської хартії місцевого самоврядування і реалізація принципу децентралізації. Все, що держава має і крутить по телефонам, треба віддати на місцевий рівень, а там, це світова європейська практика, а там формування і розвиток українського громадянського суспільства, там проконтролюють цю владу, там вона один на один із людьми, із громадянським суспільством. Це перше і друге. Ми повинні розуміти, джерелом всього заробітних плат, пенсії, всього достатку і добробуту є економіка. Тому розвиток економіки України, створення моделі і розвиток. Яким чином? Створення умов для залучення інвестицій. Не мають кольори обличчя інвестиції. Для того створення через сприятливі умови
технологічне переозброєння, створення доданої вартості в Україні, Україна до України. І тоді ми не будемо говорити, візьміть нас до Європейського Союзу з такими показниками. До нас будуть звертатися і скажуть, будь ласка, приходьте до нас, ми будемо вам раді. І для цього треба 10-15 років, але починати сьогодні. Тому ми не критикували з вами владу, ми говоримо про ті проблеми, яким сьогодні живе українське суспільство. А завдання влади – звертати на це увагу і через теорію, практику public relations знаходити комунікацію з людьми, з суспільством, об'єднувати його, вирішувати і розвивати Україну. Ох, так сказали, що навіть вже мені нема що доповнити. Я вважаю, що ми дуже досить продуктивно провели цю годину. Цікаво, глядачі будуть робити самі висновки, так. Тому що ця година у нас зараз добігає кінця. І зі мною в студії були, нагадую, доктор економічних наук, професор Володимир Удовиченко, власною персоною, та політолог Петро Олещук. Дякуємо їм за цікаву бесіду. Дякую. І з глядачами ми зустрінемося за коротку мить. Залишайтеся з КРТ.